Один військовий загинув, ще двоє дістали поранення. Під Маріуполем біля селища Гнутова бійці секретно-українського підрозділу натрапили на диверсійну групу противника. Зав'язався бій. За непідтвердженою інформацією, бойовики застосували гранати. З осколковими пораненнями українських бійців привезли до Маріупольської лікарні швидкої допомоги. Врятувати одного з військових українським медикам так і не вдалося. У лікарні розповідають, в нього була дуже важка травма грудної клітки. Ще один боєць зазнав поранення плеча. В реанімації медики тепер опікуються третім пораненим, якому осколки потрапили в обличчя і грудину. Його вже прооперували, і загрози життю, в такому принаймні запевняють лікарі, немає. Оскольчені множественні ранення лиця і грудної клітки. На даний момент прооперували, стан його, в принципі, средней степени тяжести. Сейчас он стабильный, в сознании, адекватен, ориентирован и чувствует себя относительно неплохо.